І вже з нами на зв'язку Руслан Форостяк. Поговоримо з ним про, про призначення і про махінації в банківській сфері. Валерії Гонтаревої, про що вчора стало відомо з, власне, джерел інформації. Про це повідомляють українські новини з посиланням на прес-службу НАБУ. На виконання рішення Вищого антикорупційного суду НАБУ початок розслідування у кримінальній справі з ознаками порушення, передбачених статтею 2 зловживання повноваженнями службової особи. Пане Руслан, хочемо почути вашу думку, що чекає на Національний банк і, власне, усі ці розслідування, махінації Гонтаревої мають місце бути? Ну, я не можу, не чекайте від мене оцінок, чи були махінації, чи ні. Але хочу зазначити, що, скажімо, перший заступник Гонтаревої, пані Росковська, якщо я не помиляюсь, стосовно, ну, про яку говорили в той час, коли ці скандали з махінаціями набули обертів, говорили журналісти, вказували на причетність цієї особи до різних процесів, ну, до банкопаду так званого, коли в нас відбувався, і до інтервенції російських капіталів у наш банківський сектор, то я хочу зазначити, що ця пані продовжує виконувати свої обов'язки, працює в Національному банку, і мова йде виключно про Гонтареву, яка вже проживає в Лондоні і не має ніякого відношення до банківської діяльності, і до міністра внутрішніх справ. Так, так, саме справу відкрито і проти голови міністра внутрішніх справ Авакова, дійсно. Так, і сказати, що Аваков, ну, із тої інформації, яку дала прес-служба НАБУ, ми не можемо сказати, наскільки це, ну, справа сама об'єктивна і які в неї перспективи. Вона більше схожа на якісь політичні ігри, тому що, ну, міністр внутрішніх справ – це політична фігура, як не крути. І крім того, зараз з'явилися чутки та різні поширюються думки щодо того, що пан Арсен Аваков демонструє свої політичні амбіції в Кабміні. І тому це, можливо, як якийсь навіть елемент політичного тиску можна розглядати. Не бачу я ніяких підстав на перспективу цієї справи. Вона, і тим більше стаття зловживання, частина друга, зловживання владою, зловживання своїм службовим становищем, і якась така незрозуміла схема присвоєння якихось коштів якомусь австрійському банку. Це щось дуже якось дивно пов'язано з міністром внутрішніх справ. А будь-які порушення в сфері банківської діяльності в Україні, ну, прямо можна пов'язати з керівництвом Національного банку. Будь-які проблеми, то завжди є посадові особи, що несуть персональну відповідальність за це. І чому не несе не персональну відповідальність ті, скажімо, посадові особи, які зараз працюють в Національному банку, а мова йде виключно про Гонтареву, мені також не дуже зрозуміло. А що стосується призначення президентом чи звільнення керівництва НАБУ, голови НАБУ, то це знову ж таки намагається, це знову ж протистояння законодавчої гілки влади та виконавчої, президентської. Я думаю, що не можна давати, ну, розширювати повноваження президента. Все-таки в нас парламентська республіка, і тому має бути якісь важелі, запобіжники, інакше в нас буде просто, знаєте, ну, це не свідчить про те, що ми рухаємося, чи це крок до демократичного та сталого суспільства, на мою думку. Пане Руслан, якщо повертатися до міністра внутрішніх справ, як ви вважаєте, такий тиск з боку Національного антикорупційного бюро чи матиме ефект? І для чого він, власне, зчинений саме з боку НАБУ? Це, знову ж таки, я як вже зазначив, це схоже на політично заангажовану справу. Я не розумію, це, ну, чи для піару голови НАБУ це зроблено, чи для якогось іншого, досить резонансне повідомлення. І по-друге, повертаючись до політичних амбіцій міністра внутрішніх справ, я бачу в цьому політичний підтекст.
Зрозуміли, вас почули. Руслан Форостяк, начальник ГУНП в Одеській, екс-радник начальника ГУНП в Одеській області. Говорили з ним про Міністерство внутрішніх справ і, власне, відкриті справи проти Авакова і Гонтаревої. Їх звинувачують у фінансових махінаціях. Побачимо, що буде далі і чи дійсно це просто такий інформаційний пас Авакову, чи дійсно матиме якийсь розвиток ця справа з урахунком ще колізій з директором Національного антикорупційного бюро України. Поспілкуємося про це вже незабаром, а варто зазначити, вже після реклами повернемося до вас з новинами, на жаль, жахливими. Сталося кілька за останню добу серйозних ДТП, де є постраждалі, серйозно постраждалі. Про це поспілкуємося з речницею патрульної поліції в Одеській області. Повернемося вже за кілька хвилин.